Травмоване дитинство. Ця страшна війна назавжди змінила українців. Однак її закривавлені руки позбавили й дитинства дітей. Сирени, обстріли та життя у бомбосховищах глибоко вкоріняться в пам'яті малечі, кажуть психологи. Як війна позначається на дитячій психіці, розкажемо в наступному сюжеті. Слава Україні! Героям слава! Життя у полоні війни. За місяць вторгнення Росії українські дітлахи побачили те, про що можна було тільки прочитати в книжках та на просторах інтернету. Сьогодні вони слухають колискових під акомпанемент сирен та свист ракет, а другою домівкою називають укриття. Такі епізоди нового життя закарбовуються в дитячій пам'яті. Зміни у поведінці своїх дітей стала помічати і переселенка з Маріуполя Ельміра. Вчора настроїла убежище із подушок. О чем дальше говорить? Что у ребенка в голове? Она дома строит убежище из подушек, чтобы играться. Потому что они там жили. Така реакція на стрес – це цілком нормально, зазначають психологи. Адже саме через гру дитина намагається відволіктись від внутрішнього страху та переживань. В игре у детей заложен просто огромнейший ресурс, потому что дети играют обычно в то, чего они боятся. Это как бы особенность детской психики. Игра в войну дает детям возможность колоссальную выразить свои негативные эмоции и чувства, такие как чувство страха, чувство непонимания, чувство недоверия, чувство обиды. Війна однозначно позначається на психіці дітей. Однак цей вплив можна мінімізувати. Зокрема, менше з малечою вести негативних розмов. Краще прививати не ненависть до ворогів, а любов до батьківщини. Тоді й ігри зміняться, наголошують психологи. А ще важливо дітям говорити заспокійливі слова. Зараз ми в безпеці та все буде добре. Обов'язково займайтеся з дітьми, рисуйте. Арт-терапія – це просто топ-спосіб, як можна відвлечь дитину. Обращайте увагу на краски, которые он использует, да, цветовую палитру. Чем темнее цвета, тем, соответственно, нужно проговаривать какие-то моменты с ребенком. Також покращує настрій та душевний стан дітей спів. Тож вчіть нові пісні, а краще – українські та патріотичні. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал відкритий.